Криворізький спортсмен Вадим Сотников сьогодні отримав іменний годинник від мера міста. Нагороду бійцю-рукопашнику Юрій Вілкул вручив на початку пленарного засідання сесії міськради. У такий спосіб відзначили вдалий виступ 25-річного криворіжця на чемпіонаті Європи з рукопашного бою у Бельгії. Вадим виборов одразу кілька нагород – бронзу, срібло і чемпіонський кубок. Для спортсмена ці здобутки на міжнародному рівні далеко не перші. Так само, як і визнання рідним містом. Проте юнак зізнається, емоції переповнюють. Знав, що будуть награждати, але не знав, як, коли визвали. Перший раз був на сесії. В самому початку об'явили про соревнування і вручили іменні часи від мера. Звісно, море впечатлений. Это для нас высшая награда, что Вадим был признан. Вот. Поэтому мы благодарны за признание вида спорта. Готовил я лично его, и он еще и целеустремленный, тренирует и детей. У него уже и свои ученики. Ну и так же само, он как профессиональный спортсмен, готовится. И я думаю, что в ближайшие 5 лет будет выступать.